Нардеп Микола Тищенко став позафракційним і безпартійним. Після того, як посольство України в Таїланді опублікувало анонс зустрічі з Тищенком, піднялася хвиля обурення. У Бангкоці він нібито мав обговорювати питання покращення взаємодії з представниками української громади. Хоча, як виявилося, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук жодних розпоряджень на відрядження свого однопартійця не підписував. Обурило це і голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамію. Він скликав засідання, щоб виключити Тищенка із фракції, а також звернувся до голови партії Олени Шуляк, щоб у туриста забрали і партійний квиток. Вже незабаром усі ці рішення втілили в життя. Лише на початку цього тижня президент підписав рішення РНБО про те, що народні депутати та інші чиновники можуть покидати територію країни під час воєнного стану виключно у службові відрядження.